Путін має вибір: або дипломатія та деескалація, або ж загострення і катастрофа. Про це заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден. Підбиваючи підсумки року на чолі США, Байден зазначив, що допоміг Україні зброєю та сучасним обладнанням на $600 мільйонів. До того ж, на тлі російської загрози підсилюватиметься східний фланг НАТО. Він зауважив, що це суттєво підвищить ціну російської агресії, а майбутні фінансові санкції здатні поставити російську економіку на коліна. Якщо вони справді зроблять те, на що здатні тими силами, які зосередили на кордоні, це буде катастрофою для Росії, якщо вони стануть просуватися вглиб України. А наші союзники та партнери готові покласти серйозні витрати і значну шкоду на Росію та російську економіку. Всі кажуть про те, що Росія контролює постачання енергоносіїв, які споживає Європа. І що? Те, що вони заробляють, становить близько 45% від їхньої економіки. Тож я не думаю, що тут йдеться про вулицю з одностороннім рухом. Перекиданням військ та ультиматумом до НАТО Путін перевіряє реакцію Заходу, вважає Байден. Він підкреслив, що не піде на жодні угоди щодо неприйняття України до Альянсу, попри погрози з Москви. При цьому Джо Байден вважає, що Путін насправді не хоче масштабної війни. Я вважаю, що йому дуже важко звикнути до того, що він вважає найбільшою трагедією в історії Росії. Берлінський мур впав, імперія втрачена, сусіди пішли і так далі. Радянський Союз розколовся. Він намагається знайти місце Росії у світі між Китаєм і Заходом. Я б не міг сказати, що Путін знає, чого він хоче і що він збирається робити. Я здогадуюся, що він щось зробить, бо тепер він змушений щось зробити.